он все помнит? 5 секунд, внимание. Потом 3 секунды. Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про військову агресію Росії проти України. З нами політичний експерт Руслан Ключник. Руслане, я вітаю вас у нашій студії. Власне, в дуже такі тяжкі часи ми з вами зустрічаємось, спілкуємось в такому досить незвичному для нас форматі. І перше, з чого я хотів би почати нашу розмову, це, власне, ті події, що відбулись кілька годин тому. Власне, це напад на Запорізьку атомну електростанцію. От, мабуть, цю новину найбільше обговорюють і у світі, і в Україні зараз. Важко шукати логіку там, де її немає, але тим не менше спробуємо. От навіщо це було, ваше бачення цієї ситуації стосовно, власне, Запорізької АЕС? Вітаю, Андрію, вітаю, шановні телеглядачі. Радий вітати у, власне, всіх, хто зараз дивиться наш телеканал. І перше питання, чесно кажучи, питання, на яке з точки зору логіки дати відповідь, мабуть, неможливо. Чому? Тому що ми знаємо, і це знає весь світ, і це знає МАГАТЕ, і це знають росіяни, що ядерні об'єкти – це одні з найбільш небезпечних об'єктів в світі взагалі. Всі, особливо українці, росіяни та білоруси, знають, що таке катастрофа на атомній станції. Тому що ці країни постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Це 86-й рік. Це 86-й рік, так. І, власне, в історії наших трьох народів ця катастрофа залишила певну рану, певні спогади. І діти зі шкільного віку, з дитячого садочку розуміють, що це таке. Але, розумієте, є таке поняття, як велика політика, і вона дуже жорстока. Є таке поняття, як шантаж, ядерний шантаж. От, чесно кажучи, цей епізод з Запорізькою атомною станцією, що сталося в ніч проти 4 березня, це увійде в історію не тільки політики міжнародних відносин, це увійде в історію ядерної енергетики, це увійде в історію взагалі там теорії переговорів, дуже великої кількості наук. Тому що використовувати ядерну станцію для шантажу, до цього не додумалися ніколи ні Сполучені Штати, ні Радянський Союз, ні Франція, ні будь-яка інша країна, Китай. Це лише от вчорашня така видумка тих, хто це зробив. І я думаю, що це був знов-таки один з елементів стимулювання переговорів, тому що ми знаємо, що наступний раунд буде лише 7 березня, і щоб посилити свої позиції на майбутньому раунді переговорів, які відбудуться, можливо, російська сторона хоче такого шантажу. Ну, власне, знову ж таки повторюся, в логіку це не вкладається, ці дії окупантів. Тим не менше, така подія вже сталася, ми бачимо те, що ми бачимо, повторюючи нашого першого президента. Руслане, я хотів би поговорити, власне, про історію цього конфлікту, який ми зараз переживаємо, про історію вторгнення, про історію окупації наших земель, ту історію, яку ми бачимо фактично на своїх очах. Отже, вторгнення Росії в Україну – це 24 лютого. Того, як все відбувалося, які були передумови, чому це взагалі стало можливим, тобто фактично широкомасштабна війна на теренах Європи у 21 столітті. Скажу одразу, я помилився, коли ми з вами тут розмовляли приблизно 21 лютого, здається, і я сказав, що вторгнення імовірніше за все не буде. І я думаю, тоді, до речі, я вам скажу, не тільки ви помилились, я не тільки з вами у цій студії говорив, не тільки, скажімо так, дніпровські експерти виступали з цієї проблематики, ми бачили, що говорили, скажімо так, у переддень вторгнення і по загальнонаціональних, по регіональних телеканалах, ніхто цього не чекав. Тобто всі про це говорили, західні країни, західні СМІ називали дати, коли це не відбулося, 16 лютого, всі думали, ну не відбулося, не відбулося. Хтось помилився і таке інше, але тим не менше ми побачили, що власне відбулося 24 числа. Передумови були закладені ще в 2014 році, тому що власне війна йде 8 років. І, до речі, цю тезу про те, що війна йде 8 років, цю тезу постулює і Росія, і Україна. Тобто Росія заявляє про те, що Україна не дає власне незалежності республікам 8 років, а Україна заявляє про те, що
Росія на наших теренах знаходиться 8 років. Тобто про 8 років говорять обидві сторони. Це вторгнення стало можливим, по-перше, через те, що Росія вже закріпилася на певних теренах нашої держави. Це Крим і це частина Донбасу. Тобто там вони за 8 років змогли облаштувати певні бази, з яких можна буде завдавати ударів по Україні. З іншого боку, ми бачимо, що Росія впевнилася у безкарності таких дій. Тобто санкції, які були введені проти неї в 2014 році, вони, в принципі, зачепили її, але не радикально. Тобто життя російських громадян і російського бізнесу, воно продовжувалося майже, ну практично в тому ж ключі, в якому продовжувалося і до того. Тобто сказати, що росіяни в 2014 році там прокинулися вранці і сказали нічого собі, такого не було ефекту. Тому росіяни, російська політична еліта, знов таки будемо говорити так, вона впевнилася в тому, що їй нічого не буде. І вирішила, що їй нічого не буде і в Україні. І за кампанію ширшу в Україні. Які передумови ще? Ну, те, що, власне, російська армія, хочемо цього чи ні, це одна з найбільших армій світу і найсильніших, на жаль. І, на жаль, це наші сусіди. І, на жаль, це сусіди з такими агресивними планами, які, ну, мають тенденцію до експансії. Якщо взяти той самий Китай... Ми вже бачимо це на практиці, на нашій країні фактично. Так, але на нашій країні вони би не зупинилися. В принципі, зараз, я думаю, Україна своєю обороною, можливо, врятувала Казахстан, можливо, врятувала Прибалтику. Тому що я, чесно кажучи, думав, що якщо не Україна, то вони можуть спробувати на Казахстан. Тому що в Казахстані є регіони на півночі, де відсоток росіян 70-80%. І вони можуть там захотіти захищати там російський світ. Якщо ж говорити про те, що у нас відбулося, то, звичайно, вони думали, що завдавши удари по військових частинах, по складах, і по деяких цивільних об'єктах вони зможуть примусити уряд, ну, власне, Зеленського та його команду до негайних переговорів і до фактичної капітуляції. Ну, а фактична капітуляція, вона би означала, я не думаю, що окупацію всієї країни, але Україні би диктували умови, так само, як НАТО свого часу диктувало умови Югославії. У них була схожа ситуація, щоправда, менш трагічна, мені здається, коли НАТО поставило за мету відділити, власне, Косово від Сербії, ну, від тодішньої ще Югославії, Мілошевича, то вони завдавали також бомбових ударів ракетних по всій території Югославії, доки Мілошевич не погодився на те, що вивести війська з Косово. Ну, вони не визнали Косово, але фактично ми знаємо, що Косово не контролюється. Але це вже давня історія, це майже 20, більше, навіть, більше 20, 99 років рік, так. Да. Так, ну, власне, Руслане, а от чи могли ми чекати, як ми готувалися, ваша оцінка підготовки України, оскільки ми знали, що ми живемо з таким фактично хижим сусідом, який зазіхнув і на нашій території, Крим був окупований 8 років, ми бачили, що відбувалося в Сирії, в тому числі з російської сторони, там зрозуміло багато армій було представлено, але з російської це окрема тема. От чи готувалися ми, чи були ми готові, от ментально, і не тільки ментально, а реально зустріти ворога на наших теренах. Я думаю, що ті люди, які відповідають за оборону, вони були готові. І про це свідчить те, що бліцкрігу у Путіна не вийшло. Тому що за 9 днів, ми бачимо, що за 9 днів у них не вийшло окупувати ті території, які вони хотіли, не вийшло захопити жодне з великих міст. І вони не просунулися, власне, ні на Київ, ні на Харків. Вони, звичайно, завдали дуже великої шкоди інфраструктурі, але... Про шкоду ми ще поговоримо. Так, але, тим не менш, їх плани захопити Київ і диктувати вже з Києва умови Зеленському вже провалилися на даний момент, на 9-й день вторгнення. І я думаю, що, власне, ті люди, які відповідають на нас за оборону, вони прораховували. І, можливо, я не військовий і не маю права коментувати якісь військові моменти, але я думаю, що той факт, що весь світ, власне, почав нам допомагати, це, можливо, наслідки перших днів, коли ми все-таки вистояли, і вже весь світ почав допомагати, ну, хто санкціями, хто зброєю, хто і тим, і іншим, і, власне, підтримувати Україну по різних фронтах.
От, до речі, вже фактично напад відбувся, вже другий тиждень відбуваються військові дії в нашій країні. От я хотів би вас запитати, знову ж таки, не як військового експерта, не як військову людину, а як людина, яка знається на політології, на політичних процесах, характер цієї війни, от саме з політичного аспекту, як ви його оцінюєте? Можливо, конкретні приклади того, як Росія веде агресивну політику, не політику вже, агресивні військові дії, агресивна політика, це було до 24 числа, фактично у нашій країні, в Україні. Я думаю, що те, що робить Росія, звичайно, це заслуговує на вже юридичну оцінку в Гаазі, тому що ми бачили і захоплення заручників, ми бачили, там та ж сама Чорнобильська атомна станція, ну і не тільки, в містах, ми бачили знищення, удари по цивільних об'єктах, перед якими не було військових об'єктів, тобто по житловій інфраструктурі, по школах, по лікарнях. Ми бачили знищення культурних пам'яток, ми бачили навіть обстріл пам'ятника афганцям, при тому, що в Росії начебто воїнів афганців то поважають. Ми бачили, власне, інформаційну війну, дезінформацію, пропаганду. Ну, тобто ми бачимо все те, що ми бачили в, власне, і у Другій світовій війні, і під час вторгнень часів Холодної війни, коли Радянський Союз та і Америка, власне, вторгалися в якусь країну і починали там наводити свій лад. Тому війна абсолютно не, ну, російська сторона не дотримується законів та звичаїв війни, хоча, ну, маленьке сподівання є на те, що все-таки вони здатні до більш-менш переговорного процесу. Так, Руслане, ну от знову ж таки, це до питання логіки, да, і до її пошуку, там, де її немає, про те, що я говорив з самого початку. От, а навіщо це, ваше бачення, навіщо це Російській Федерації, навіщо це росіянам, навіщо це військам завдавати ракетні удари по мирних жителях, фактично, по об'єктах культурної спадщини? Ну от, скажімо, візьмемо Бабин Яр з одного боку, з іншого боку Харків. Харків знаходиться за кілька десятків кілометрів від кордону з Росією, фактично. Ну, і можна так сказати, навіть політичні погляди у Харкові були неоднозначні. Ми по 2014 року це пам'ятаємо, хоча Харків тоді вистояв. От навіщо знищувати, скажімо, ту ж площу Свободи? От, чесно кажучи, 1 березня, коли відбувся ракетний удар по площі Свободи в Харкові, чесно, аж такий тією ж російською мовою дрож по кожі, коли читаю, що площа, як вона будувалася у 20-х, у 30-х років, які там пам'ятки архітектури, і написано 1 березня 2022 року знищена внаслідок російського бомбардування. Навіщо це? Це для того, щоб деморалізувати і людей, і українську владу. Це робиться, це для того, для чого робили, наприклад, нацисти, коли вони знищували, наприклад, Роттердам. Коли вони бомбардували Сталінград, коли вони знищили Ковентрі, коли, наприклад, радянські війська бомбили той самий Берлін, коли британці бомбили Дрезден, вони це робили для деморалізації іншої сторони. Токіо, Хіросіма. Багато було прикладів, коли, ну, перший такий випадок – це іспанська Герніка в 37-му році. Це перший випадок. Це 36-й навіть, здається. Навіть 36-й. Це перший випадок. Картина Пікассо відома. Да, картина Пікассо. Це громадянська війна в Іспанії, але це зробили німці, нацистський легіон Кондор, якщо я не помиляюся. Тобто це війна проти мирного населення. На жаль, ми бачимо, що в них не вийшло красиво, як в Криму, тому що в Криму, ну, за їх баченням, ну і власне там так і було, там не було практично жертв серед мирного населення. Там були, здається, один чи два загиблі з українського боку і один чи два з російського боку. Мирні мешканці не постраждали тоді. І росіяни, можливо, думали, що завдавши удари по військових об'єктах, вони зможуть примусити Зеленського до капітуляції. А коли це не відбулося, вони почали нищити для того, щоб примусити все-таки Зеленського йти на перемовини. А він на перемовини йде, але все одно у нього є своя позиція, у нашої держави є позиція. І, власне, вони хочуть капітуляції, ми хочемо, звичайно,
вигнання з території, ну і все одно будуть переговори, але будемо дивитися на це. А чи не розуміють вони, що внаслідок таких бомбардувань, якщо вони війдуть на ту чи іншу територію, ми бачимо, що відбувається, зокрема, на півдні України, яке буде ставлення місцевого населення, власне, до такого вторгнення? І після таких ракетних ударів, після таких бомбардувань? Дивіться, з одного боку, так, вони розуміють, що місцеве населення їх не буде любити після того, навіть якщо якісь певні симпатії були. Не любити – це м'яко сказано. Це м'яко сказано, але дивіться, вони розуміють це. Вони розуміють, що вони проти себе налаштовують населення. Вони не можуть не знати про ці результати, тому що вони наводять дуже точно. З іншого боку, можливо, вони не ставлять за мету окупацію України. Це ще раз свідчить про те, що окупація в їх плани не входить. Вони не хочуть цю територію приєднати до Росії. Це навіть економічно було б неможливо. Це ж не Третій Рейх. Навіть Третій Рейх не приєднував, він просто окуповував. А ці окуповувати не планують. Вони хочуть знищити. Тому що якщо ти хочеш цим користуватися після того, навіщо нищити? Тому вони хочуть просто примусити Зеленського до переговорів, до підписання тих документів, які їм потрібні. Але ж стосовно ставлення населення, ну, на жаль, повинен сказати, що в будь-якій війні є колабораціоністи. Навіть і в нашій війні ми пам'ятаємо ситуацію з мером Куп'янська, коли він... Харківська область. Ми пам'ятаємо. Я не юрист, щоб давати якісь свідчення. От знову ж таки новина останніх годин. Київська телевишка, яка була знищена, по якій було завдано удару, також це... Колабораціоніст. Так, диверсант з нашого боку. Так, ну і, до речі, ці мітки, які ми бачимо, які наліплюють, намальовують, це, ну, я не думаю, що Росія заслала тут сюди своїх шпигунів. Це місцеві жителі, які вийшли якось на зв'язок з Росією, якось координують свої дії, можливо, за гроші, можливо, за ідею. Ну, ми розуміємо, колабораціоністи є в будь-якій війні, на це потрібно також зважати. Той самий Франко казав, що п'ята колона його вже чекає в Мадриді. Так. Власне, Руслане, якщо ми, знову ж таки, більший аспект на політичну позицію, зокрема, на політичну позицію керівництва України, української держави, от за ті 9 днів, фактично, що відбувається відкритий збройний конфлікт проти України з боку РФ, як ви оцінюєте саме політичну позицію нашого керівництва? І якщо ми говоримо про політичну позицію керівництва, в цьому контексті можна згадати і міжнародний аспект. Хто є союзниками України у даному конфлікті? Політична позиція України полягає в тому, що Росія здійснила відкриту збройну агресію проти України, що наша мета – це відкинути росіян і звільнити всі території України, включно з Кримом і включно з Донбасом. І союзниками України в даному випадку виступають Сполучені Штати, Європейський Союз, деякі інші країни, зокрема Японія і Австралія, але всі ці країни вони допомагають зброєю, грошима, але не солдатами. Тобто війська НАТО сюди не увійшли сюди війська там якоїсь країни іншої, але сюди можна сказати, що направляються добровольці. Добровольці можуть з інших країн. Іноземний легіон. Сказано було в указі президента. Так, іноземний легіон. Це можуть бути хорвати, це можуть бути поляки, це можуть бути білоруси, це може бути будь-хто, але тим не менш... Не будь-хто, якщо по указу президента, окрім громадян, країни-агресора. Так, а країна-агресора у нас поки що тільки Росія. Хоча ми знаємо, що Республіка Білорусь також надавалося. Ну, фактично, і територія використовується. І територія використовується, і за деякими свідченнями були навіть участі громадян. Але в Білорусі є дуже цікава ситуація. В 20-му році, коли там сталося придушення цієї мирної революції проти Лукашенка, багато хто виїхав. І ці білоруси, які виїхали, вони багато з них ненавидять Лукашенка, звичайно, і вони дуже ставляться добре до України. Тому, можливо, от саме вони, ці, які з біло-червоно-білим прапором, вони і будуть, або вже воюють на боці України.
Засідання Генеральної асамблеї ООН, яке відбулося от нещодавно, буквально на днях, це фактично такий приклад. Ми його не бачили в історії вже кілька десятиріч. Спеціальна сесія. Щоб відбувалася спеціальна сесія, ми знаємо, зазвичай проходять вони у вересні місяці, от по Україні відбулася от зараз. От як ви оцінюєте таке засідання, як ви оцінюєте його результати і результати, власне, голосування за ту резолюцію, яка була запропонована за її підсумками? Ну, сам факт того, що ООН зібралася і проголосувала, це вже визначений випадок. Взагалі на наших очах історія твориться. Відбувається те, чого не мало відбутися і чого давно не відбувалося. Можливо, навіть 77 років не відбувалося з моменту заснування ООН, власне. Ну і завершення Другої світової війни. І завершення Другої світової війни. Як ми пам'ятаємо, ООН була заснована, власне, це один із результатів, в тому числі позитивних результатів Другої світової війни. І, до речі, дійсно, от ця резолюція 2 березня, яка була прийнята, вона зі 193 країн, 141 проголосувала. Про що резолюція? Буквально? Резолюція про засудження російської агресії. Засудження російської агресії переважна більшість країн засудили. Ну, тобто, ухвалили цю резолюцію. 141 країна. 141 з 193. Проти голосували 5 країн, решта утрималися. Про ці 5 країн пропоную декілька слів сказати. Ну, Росія і Білорусь тут без коментарів. Далі Еритрея. Еритрея, я не бачив, щоб вони були такими серйозними союзниками Росії, от прямо от реально. Але Еритрея – це країна з найзакритішою, яка є найзакритішою для преси. Навіть вважається більше, ніж Північна Корея. Тобто країна, в якій взагалі не існує преси як такої. Еритрея. Далі це Сирія. Ну, Сирія – це взагалі красені. Це Башар Асад, який, ми пам'ятаємо, завдяки кому взагалі переміг у сирійській громадянській війні і втримав владу. Завдяки Росії. Тому він буде голосувати в ООН так, як це потрібно Росії. Башар Асад абсолютно в його фарватері рухається, в фарватері Путіна. Ну і останнє – це Корейська Народно-Демократична Республіка. Корейська Народно-Демократична. Північна Корея, як звикли її називати. Північна Корея, ну, звичайно, тут це без питань. Північна Корея, до речі, Північна Корея, здається, дійсно, вона один з таких сателітів Росії, Китаю, тому дійсно можна сказати, що... Тим не менше, якщо вона є в тому числі сателітом Китаю, Китай утримався. Китай утримався, так і Казахстан утримався, власне. Утрималися дуже багато країн, які, власне, не повинні були утримуватися, але вони утрималися. Наприклад, Зімбабве, наприклад, Судан, Венесуела. Це країни, які, ну, будемо говорити, досить проросійські в світі. Але вони утрималися. Утрималася Індія. В принципі, ну, не будемо себе обманювати. Не можна сказати, що абсолютно весь світ підтримує Україну. Тому що світ дуже різний. Наприклад, Бразилія, країна така, ну, досить нейтральна порівняно. Але їх президент Джейр Болсонаро вже після вторгнення, він почав говорити щось там про українців, які довірили владу клоуну. Ну, це не дуже, на мій погляд, дружньо. Тим паче, що у нас з Бразилією бізнес, там спільні проекти якісь. Космічні галузі. Ну, а Болсонаро, він говорить те, що він хоче. Звичайно, що це досить таки контроверсійна також фігура. Ми пам'ятаємо його заяви про ковід. Так, проти нього, до речі, кримінальну справу самі Бразилії відкривалися. Так що так, були такі факти. Ну, якщо винести за дужки від Болсонару, то, власне, жодної великої такої країни, яка би підтримала Росію, більше немає. Для нас, мені здається, успіх те, що Казахстан не відправив сюди нікого, тому що Казахстан, він вдячний Росії за придушення там протестів в січні місяці, тому, можливо, Казахстан би і міг, але, бачите, вони утримуються, і це, на мій погляд, правильно. От якщо ми знову ж таки повертаємось до питання політичного аспекту, і, зокрема, не зовнішньої політичної ситуації, яка є у світі, союзників України, а, власне, от стосовно тієї політичної ситуації, яка склалася всередині держави на фоні вторгнення Росії, військової агресії проти України. От позиція саме громадян цікава.
Зараз, мабуть, не той час, коли ми можемо говорити про рейтинги тих чи інших політиків, тих чи інших політичних партій. Але політики також реагують. Да. Так, але тим не менше, от позиція українців стосовно діючої влади. От зрозуміло, що пройшло 3 роки з моменту обрання президента Зеленського, було і певне розчарування. От яка поведінка українців по відношенню до нього як до президента, по відношенню до нього як до верховного головнокомандувача саме на цей час на фоні агресії з російського боку? Я думаю, що в принципі не є секретом, що його підтримують приблизно 90% людей. Для порівняння, за нього у другому турі проголосували 73% людей, а 25% проголосували за Порошенка. Тоді була така цифра. І тому це говорить про те, що навіть електорат Порошенка у своїй більшості і електорат інших діячів політичних згуртувався навколо Зеленського як навколо головнокомандуючого. Це тому, що іншого президента у нас немає бути не може. У нас є людина, яка відступає від імені за конституцією від імені держави. І у нас необхідність є просто якось згуртуватися і допомагати своїй державі, тим захищати свою державу тим способом, яким ми це можемо зробити. І я впевнений, що в нас це вийде. Мені дуже приємно було побачити, що його підтримують навіть ті, які були його політичними опонентами, діячі. Що відбувається в містах, ми бачимо. Люди беруть участь у волонтерському русі. Люди записуються в тероборону. Тероборона не може вмістити стільки людей, скільки приходять записуватися, там відбирають вже когось. Люди приносять продукти, ліки, люди розвозять постраждалих воїнів, постраждалих біженців. Люди наймаються, хто може там водієм, хто кимось, незважаючи на те, яка у людини професія основна. Міські голови, які далеко не завжди підтримували президента Зеленського в різних містах, вони всі як один, ми бачимо це по їх фейсбуках і по їх сторінках, по їх заявах, що вони заявляють про абсолютну підтримку. Це і Віталій Володимирович Кличко, мер Києва, це і мер Харкова Терехов, це і мер Дніпра Борис Філатов, це і от в Енергодарі були трагічні події, драматичні. З них ми починали. Да, і Дмитро Орлов, так, мер Андрій Садовий зі Львова, і всі інші, міські голови, сільські голови, практично всі вони підтримують ідею того, що потрібно чинити опір, потрібно захищати свою країну, своїх громадян і при цьому забезпечувати життєдіяльність міст, забезпечувати виробництво того, що можна ще виробляти, і ну, логістику і так далі. Тому, в принципі, позиція людей, вона нагадує позицію ну, от, наших предків у 41-му році, коли не всі підтримували радянську владу, але майже всі стали захищати країну. Руслане, у нас лишається буквально хвилина-півтори ефірного часу, прямого ефіру. От я хочу спитати на сам кінець про переговорний процес, який йде у Білорусі. По-перше, чи він має сенс і чому саме на території Білорусі тієї держави чия земля, чия територія, вибачаю за тавтологію, використовується для військової агресії проти України? Ну, я думаю, що цю думку, ідею про Білорусь нам нав'язала, звичайно, Росія. Наші погодилися, тому що, на мою думку, переговори все одно потрібні. Зупинити кров, зрештою. Зупинити кров. Перше, що ми повинні зробити, життя кожного українця, воно важливе. І якщо все-таки от другий раунд вже пройшов, вже домовилися про гуманітарні коридори. Це вже прогрес. Якщо третій раунд зупинить бойові дії, далі можна вже домовлятися, далі можна тиснути, але от головне, щоб не вбивали українців, це головне, щоб не вбивали взагалі людей, тому що тут от був випадок, що громадянина Бангладеш вбили на кораблі. Власне, російські ці солдати, які взагалі не знають, куди їх ведуть. Тому потрібно зупинити кров, я думаю, що ми це зможемо зробити і в понеділок чекаємо новин. Що ж, Руслане, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, у нас сьогодні в ефірі був політичний експерт Руслан Ключник. Шановні глядачі, тримаємося і не панікуємо. На все добре.